одна з найстрашніших сторінок історії нашої Харківщини. На жаль, забрав цей голодомор близько мільйона життів. І ми маємо це пам'ятати, цей жах, страхіття, тому що це дійсно, ну, як на мене, жахлива дуже сторінка. Ми знаємо приклади, коли люди втрачали себе як люди, мається на увазі, да, в сенсі людяності. Але Україна вистояла, Харківщина вистояла, і дуже приємно, що є місце, куди приходять люди. Ми бачимо, що люди приходять дійсно багато людей, багато молоді. Працює музей, який підтверджує, показує історію тих жахів, тих часів. І я переконаний, що ми маємо пам'ятати це, нести цю пам'ять саме для того, щоб такий тиск ніколи більше не повторювався.